лукаві смішинки довкола вуст вигулькнули і тихенько запульсували, але розкотистим насміхом, як звичайно, не загарцювали. Ну, ситуація ж не та. А хазяїн уже й цілим єством своїм, усією увагою своєю очікувального наслуховування до Василя подався. А за платою діло не стане, аби но поміч була. Я на плату не поскуплюсь. А як? Коли про здоров'я річ постане, то чоловік посліднє готовий збуть, аби здоров'я повернулось. І мати наші, пригадую, як уже паралізовані були, казали, здається, вже лучше без хати зостаться, аби ходить да робить можна було. І хоч як зденацька не застала, якою несподіваною виявилася окреслена ситуація, а не розгубився Василь. Так часто до людини у критичні моменти перш надходить усвідомлення, що відступу назад нема. Названий грибом, і дія у заданнім спрямуванні стає автоматичною. І увійшов Василь до світлиці, де перебувала у сильнім розслабленні тая панна. Сам на сам. Віч на віч. Як знахар, і як зцілитель. Яка мова поміж ними відбувалася, і у чим полягала метода Василевого зцілювання, якими словами вишіптував, змовляв він хворобу, чи руку тільки на її голову поклав, всього ніхто не знав і не чув. Та й тепер не знатиме, бо діялося все за зачиненими дверима. Тільки як вийшов по якимсь часі із світлиці Василь, то сказав привселюдно і якби певно, «Одужає я ваша дочка!» «Хай Господь помагає!» – тільки й сказав розчулений хазяїн. І оповита тремким очікуванням на нього сходила надія. А Василь не міг ранку дочекатися. Цілу ніч з одного боку на другий перевертався. Провинність муляла. Іншим плесикам не по собі щораз діткливіш ставало, що не кожна ситуація у житті до жарту кладеться, підлягає. Скоріше би заясніло, щоби на свої плоти ступить та юний за течією плисти, і береги зелені приречкові, щоби розвіювалися їхній загусаючий настрій провинності. Бо й назад рачкувати, пробачатися, тобто, також не випадало. І як не віднікувався уранці Василь, а хазяїн таки поклав у його кишеню твердого царського папірця. І то були гроші немалі. Що таких Василь, може, і у руках не тримав. За увесь час свого плисакування і по тому не заробляв. А для громади, як відходили, хазяїн із харчів дещо смачного та пожиточного на дорогу передав. За днями, за часом, за клопотами і випробуваннями свого життя на ріці, плисаки скоро й забули про тую вирізнювану притичину. Півроку, рік, а може й два минуло, спливло відтоді. Наразі тепер довгота тривання того часового простору вже значення не має. Аж то одного дня заявився у нашому селі під водою возом, пишно вимощеним, незнайомий чоловік. Та й став розпитувати, допитуватися, де тут живе знахар Василь. І кого не питається, тільки плечима стинає кожний. Да нема у нас знахаря Василя. Як то нема? Ну, я по правді назви села не знаю, але в котрімсь надслучанськім селі має бути знахар Василь. А він іще плисаком був. Я вже всі нижчі надслучанські села по понизю об'їхав, то не знайшов. Значить, у вашому селі повинен бути. І вказали прибульцеві на Василя Старининського із Віцового кутка, гаразд ще ні о чим не здогадуючись. Ну, як на плисака вказали. І позустрів прибулець Василя у моменті, коли той двора від хати до клуні переходив. І упізнав Василь того хазяїна. І про недобре щось таке побігла перша думка, і перестрашився мало парубок. Може, приїхав, щоб гроші назад
одразу й розсіяло цю думку. І став розказувати прибулець, що як тільки відійшли із його двору, відпливли тоді плисаки, то й стала одужувати дочка його. І ще яскравіш розцвіла колишня краса тої панни. Але ніхто тепер не став уже свататись до неї, і бідацькі парубки не опадали вже ревно коло неї. Боялися, що хвороба і знов повернутись може. Аж то по якимсь часі тривалім запропонував своє серце бідовий один парубок. Він раніше його пропонував, і дочці любий був, але батько тоді відмовив по причині вбогості його. Тепер же ще сказав той парубок, що і в хворобі своїй, і в згасанні була панна однаково люба і побажана, як і в розсвіті краси своєї. Тільки щемкіш іще. Це як Мартин наш старий, пригадую, із якої-то нагоди сказав був, що коли замолоду тобі жінка до вподоби, люба, то як і старою стане, то здається, що молода вона та люба. І не став на сей раз волею і словом своїм батько супроти волі молодих. І приїхав от Василя на весілля просить, як батька хрещеного. А поки що із воза у хату переносив все дорогі та цінні подарунки. А воно, пам'ять серця, дуже живуча. Воно як Гантін маленького Жору, коли той потопав у річці і врятував, то батьки Жорини і по сей день на усіляку притичину, весілля випроводене там, Антона кличуть та на місце хрещеного батька садовлять. Це за далиною часу, не знаємо, як там далі сюжет розгортався. Їздив на те весілля Василь чи не їздив? І хіба ти має наразі якесь істотне значення? Та відтоді у селі і в доколишніх селах, як хто знав його, стали називати Василя знахарем. Хоча ані до того, ані після того випадку Василь ніколи у житті знахарською практикою не займався. Але усе своє життя, скільки його йому відведено було, перебував Василь одинаком. Воно у житті нашим таке буває. Трапляється, що декотрі особини, чоловічої, а й жіночої статі також, в самітності, що їм і пари нема, свій земний вік перебувають. Якби мічені вони. А й серед птахів і звірів такі особини трапляються. От як Вихтор, наприклад, наш усе своє життя одинаком перебував. Ну, той, що у застійні часи упав був із даху у цегельні та й забився. А й на своє власне життя, якщо поглянути. Якось у сестриній хаті зійшлися були люди. Та й про самотнє життя котрої з такої особини мову повели. А п'ятирічний онук, малий Ілько, так пильненько, уважно до того дослухався, а потім увага його і словом спалахнула невтримним. А наш дід Гандрій теж самий живе. І очка великі стали, і погляд пульсуючий. Це він ще раніше якось був сказав, поспитався мене, а що ви собі варите да печете? Так що в усі часи такі вирізнювані самотні особи не зустрічаються. Але не кожного ім'я із тих одинаків так вирізнювалося, щоб аж у перекази увійти, як ім'я того старининського Василя знахаря. Конокрад Ворона. І колись були злодії, а не оно тепер. Різниця у тім хіба що менше число їх було. Вирізнювані вони були. Їх в окрузі в основному знали, і якщо траплялося, ну, ставалася крадіжка, то на котрогось із них уже й кидали здогадуванням. Зараз же ніби всі злодії, і в той же час ніхто. Не впійманий – не злодій. А піди, упіймай його. Затулився кожний гаслом. Та й кинь на кого хоч. Далі. Колишні польські злодії, вони тільки й міскували, обтім, якби добро речі намічені потягнуть.
а до людських душ вони діла не мали. Навпаки, норовили, щоб з людською душею не зустрічатися. Сучасні злодії на людську душу усамперед і пруть. Воно, розказують, зайшли до самотньої пріски опівночі. В тім'я вдарили з нальоту, вона й впала. Думали, що не жива. Обшмонали хату, забрали гроші, 30 гривень, та й віддалились собі. А пріска через 4 години тільки до пам'яті прийшла. Бог милував. Ще віку продовжив. Або воно до Кирила. Зайшли також опівночі. Давай, кажуть, рушника рану нам перев'язати. Ну, Кирило й подає малого рушничка. Довшого давай, цей короткий, кажуть. Подає Кирило довшого полотняного рушника. О, це якраз у міру, кажуть. Та й хвать ним Кирила впоперек горла. Та й до бантини потягли. Давай гроші. Нема, каже Кирило, пенсії не дають їй, продуктами ще не вибрав. Та й проситься став. І тільки як синіти почав з лиця, то зашморг і зняли. Але синяк з горла і шиї і тепер не сходить. А коли то те вже було? І усе без суда і слідства. А воно на Рудній, кажуть, так там і знайшли одну бабцю, замордовану у канаві. А в її хаті шмон і зроблено. Далі. Це ясно, що сучасні злодії ані перед чим не зупиняються у своїм злодійським промислі. Вони із дзенькотом вибивають вікна та й вдираються у доми. А колишній злодій це й межі не переступав, щоби святиню дому око хати рушить. Та він крізь землю до комори підкопувався, міг стіни у коморі повиймати, але щоби святиню хати рушить, то ні. Далі. Сучасні злодії – універсали. Вони якби і електро- і газозварювальники. Тобто грибуть усе, що під руку потрапляє. У нього хуторянин наш Кузьма пішов у село на похорон Адама. Повертається під вечір додому. І ключ на тім самім місці у схованці лежить, і двері на замку. Отчиняє, аж у хаті рейвах учинено. Усе, що до житки потрібне, позабирано. Плужка з-під ліжка забрали. Як я одному селюкові про той випадок розказував, то селюк той і запитав мене, а нащо Кузьма під ліжком плужка ховав? А про те я в Кузьми запитай, відказав я тому селюкові. Радіо забрали. Столярський різний інструментарій, обценьки, сокири, пила, відра, миски, полумиски, нитки, кальоші і так далі. З усього видно, що діяли універсали. До нитку обчистили Кузьму. І кінці у воду, і по сей день. Колишні ж злодії спеціалізувалися в окремій галузі ремесла. І досягли у вузькій спеціалізації досконалості, майстерності і, звісно ж, успіху. Все, якби нині хтось тільки у кібернетиці чи радіоелектроніці спеціалізувався, а в інших галузі і не вникає. Ну, к приміру, були злодії по коморах, які підкопувалися, викидали із середини стіни чи перегородки і геть начисто вигрібали зерно, збіжжя. Але в коморі могли бути стоять кухри, скрині, у яких і лахи ріжні, і полотно, і кожухи лежали. А те усе залишалося неторканим. Всі злодії до тих коштовностей і не доторкалися. Не їхня спеціалізація. Навпаки, були злодії, котрі спеціалізувалися по лахах. Ті до сорочки, до рушничка повигрібають з кухрів та комодів, а до зерна в бочках і руки не простягнуть. Як мені Клим Марена розказував, то були й такі злодії, що по обтрушування садовини спеціалізувалися. І серед них виділялись різновиди. Були такі, що тільки яблуні обтрушували, а були й такі, що тільки груші. Як обтрусять такі спеціалісти яблуню вночі, то вранці жодного яблуня.
як грушу, то жоден світильник серед листя не засвітиться. Всі світильники саду усі пообтрушувані, позбирані і забрані. Це була робота високого класу. Декотрі ж освоювали іще вужчу спеціальність у злодійському промислі. Наш Саша колись розказував мені про Гаврилка. Як він вертлявий, а маленький, а тоненький, і ще у підлітковому віці високий дар до злодійства виявив. Його одразу ж і справдешні злодії помітили, завважили, підтримали і ніжно плекали цей рідкісний дар. А спеціалізувався Гаврилко у воднім. Як під комору яму копають, то він і за заступи не візьметься. А от як яма вже готова, то він і шесть туди, якийсь бурмило і не пролізе. І за лічені хвилини моментально він орієнтувався у чужій коморі, якби у власнім лігвиську. Знаходив найслабші місця, викидав стіни чи перегородки, робив дірки, а вже інші крізь них входили і виносили, що треба. А Гаврилко тільки стояв та посміхався. Його місія завершена. Це вже у новітні соціалістичні часи. Гаврилко також універсалом став, коли почав ходити на хотинські хутори, де з гусячих хлівчиків гусей витягував. А як курка на сідлі під руку попадеться, то й їй горлянку щавлював та до мішка кидав. Крав у сусідів дрова, плоти розгороджував, да жердя забирав. А нічим не гребував. Одне слово – універсал з більшовиченої ери. Нові суміжні професії якби освоював. Електро- і газозварювальника в нових умовах соціалістичної дійсності. А як? Великому кораблеві велике плавання. Колишні ж злодії високо несли престиж свого спеціалізованого ремесла. А щоправда, і тоді вже нахил до універсалізації в окремих випадках спостерігався. Мати і батько наші не раз мені розказували, як цигани, потому і міщенюки, цю науку перейняли. На базарі ігрища влаштовували. А зійдуть кілька штукарів на місце лобове, у звишкове, ну, на поміст спеціально облаштований, та й штуки показують. А народ од возів своїх так і біжить, так і суне, тиснеться юрбами тієї комедії подивиться. Роти пороззявляли, роззяв роти, а тим часом другі добрі молодці вже із возів геть все чисто вимітають. Що овечки, а що барани, що кожухи, а що овчини. Ражечки, цеберки, а все, все чисто. До речі, цей ефективний засіб і в науку наступним поколінням передався. Пригадуєте, як у якійсь то фазі перебудови у Кремлі і довкола Кремля ігрища тривали? А народ у нас товпами із прапорцями стояв, роти пороззявляли, ігрищам тим раді. Ти йому хліба не давай, але тільки видовища показуй. А тим часом добрі молодці на усій шостій частині земної суші цілі народи обшмонали і копіяча з кишень, себто із ощадних книжок, повитрушували. І з торбами по світу пустили. Але все таке, все вже нові театри життя і нові актори. Де все одно злодій – як особистість вирізнювана, а тепер знівельований. Нема злодія, і ніби всі злодії, а ніби й ніхто. А в ті давні колишні добрі часи були злодії вирізнювані, були злодії знамениті. Як мені розказували старі люди, наші хуторяни, серед злодійських цехів якби виділялись конокради. Цей вид злодійства, ця професія, здавна була оповита в нашім краї особливою таємничістю і романтикою. У тім дивнім ремеслі струменіло щось від циганства, від їхнього побиту, від вічних мандрівок із
таїна. Це як у нашому сільському клубі показовий суд ішов. Циган судили за те, що в колгоспі коней покрали. І питався грізний суцільно-лисий прокуратор. А як же ви докатились, щоб лошадей воровать? В то время как весь честной народ строит светлое будущее, коммунизм. І відказав йому, ну, одвід тримав суцільно оброслий чорний бородатий циган. Понимаєш, как тебе сказать? Ну, пример, как риба не может жить без воды, птица без воздуха, так циган без лошади. Отак іконократство. Це як даність, як міченість долі, як поклик крові. Іконокради і зв'язані в першу чергу були із циганами, якби скуті одними кайданами. Жив колись у сусідньому селі іконокрад Ворона. Це був знаменитий на цілу округу іконокрад. На його рахунку було десятки, а може й сотні викрадених коней. І за кожним викраденням незвичайна, повна пригод історія. Конокрадська майстерність нашого Ворони сягала вершин світової слави. Легенди про нього живуть по наших селах та хуторах і по сей день. Причому в оповідях, а якби зовсім випадає момент, що от людей зобидив, коней крав, а образ цього чоловіка постає із легенд, якби образ і не від якого достойника, героя, що сягнув у своїм ремеслі вершин досконалості. І постать ця є славою та окрасою краю на усі часи. Мені ще недавно 85-літній Матвій Гонта, хуторянин наш, як сиділи ми у їхньому дворі на лавці та все давнє пережите спогадували, розказував про хутір Ріг. Як за Польщі, либонь, у 20-х роках, у тому розі, і батько наш жили, і Михаїл, і батько наш хрещений Денис, а за рогом одразу вужашник тягнувся. Корчі густі непролазні, вільха, крушина, і ще що там росло. Може, і справді там вужі водилися, а може, просто так назвали – вужашник. А що у вужашнику горілку гнали, то це точно. Бо і тоді цей промисел заборонявся, і польська поліція не раз прочісувала вужашника. І не один хуторянин попадався. Але викорінити цілковито цього промислу не вдавалося. Як і нині не вдається досягти цього, а в жодному панстві світу. Одного літнього дня товар позаганяли, у високім жовтім сонці зупинилася мить та й мріла. Юний ще тоді Матвій переходив вужашника. І раптом наткнувся лице в лице на ворону. Ворона тоді ще молодий та довжий був. Враження сили і таємничості справляв. Що йому увесь кінський рід підвладний був. Аж перестрашився мало Матвій такій неочікуваній стрічі. А ворона же би оком манюсіньку увагу подарував, що наче й не юнак, не підліток, не отрок перед ним, а так собі кущ, мізерія, неодушевлена істота, що жадного зруху у єстві його могутнім не викликала. Таким і запам'ятався Матвієві знаменитий конокрад, що яскравий портрет той пронісся через усе довге життя, як одна із вирізнюваних стрічей, яких на віку людини буває небагато. Що міг тоді робити у вужашнику ворона? Простим смертним того не знать. Може, коней у корчах переховував, а може, просто примував відпочити у затінку кущів від своєї нічної конокрадської роботи. Та й невеликих для нас незбагненні. Про конокрада ворону у нашій стороні із раннього дитинства я начувався десь.
І де вигадка, де правда, де легенда, а де жива дійсність, не розрізнить. Найколоритніше, пригадується мені, розповідав про ворону наш хрещений батько Денис. Як білого зимового дня різдвяної пори заметіль за стінами вишугувала, зайшов до нас у хату увесь у білій сніговій бурці хрещений батько Денис. І меж радості не було від гостя о такій порі на хуторі. Та й по обіді розмови потекли. Про давнину, що відшуміла, про людей, котрі за далиною, про прапрадіна нашого Мину, як пан Трибуховський привіз до свого двору дівчину-литовку із Литви, з самого Вільна, та й оженив на ній Мину. І так було покладено початки великому родові, що розрісся на пів села, ще й на всі хутори. Ну, а потім і до конокрада ворони дійшло. Очі батька хрещеного Дениса лукавинками заясніли. «А, сей ворона, то правдива ворона був. А то проява з прояв». У своїм мистецтві був ворона великий вигадник. Він звершував десятки, сотні операцій по викраданню коней, і жодна з них не повторювалася. Він завжди діяв напевне. І кожного разу ймовірність успіху була майже 100%. А річ у тім, що ворона дуже детально і довго розробляв план операції, себто нападу. До шкапин він і не прицілювався. Заводські породисті коні, кобили й жеребці були в центрі його уваги. На них уже давно чекали у віддалених місцях, десь у полях аж. Ворона вивірював ситуацію досконально. Це не значить, що він бував у дворі, зазирав попередню у стайню і так далі. Зовсім ні. Він заявлявся в означене місце перший і останній раз, коли забирав і відводив коней. А всю попередню інформацію щодо розташування об'єкта ворона діставав через своїх довірників. І то не безпосередньо, а інколи через четверті і п'яті руки. Так що ніхто навіть і не здогадується. Розгалужена сітка агентури на нього діяла. Це якби Штірліц був, що на нього розгалужена сітка агентури працювала. Примітка. Штірліц – герой радянського телесеріалу «17 миттєвостей весни», присвяченого радянським чекістам. Часто, замкнувшись у коморі, ворона подрібнював першосортне м'ясо, вирізку з молодого теляти, що випромінювало запаморочливі пахощі і лоскотало ніздрі кожного живого дихання. Змішував його з клочками і робив клубки. Це якщо коло стайні чи у дворі був на прив'язі злий дзяволючий собака, то ворона непомітно із-за тину посилав йому у подарунок такі клубочки. Собака упивався смакотою, їв м'ясо із клочем, забивав собі горло, втрачав голос, не здатен був гавкати. А тим часом ворона вже спокійненько виводив омріяні коні. Як правило, ворона здійснював свої численні операції по дооколишніх селах і хуторах, а в своєму селі коней у людей не забирав. Це як і ворони, у котрі в дворі гніздуються на деревах, там курчат не забирають. Але одного разу намислив собі ворона пожартувати зі своїми сельчанами, що мало не закінчилось для нього трагічно. Одного тихого надвечір'я пішов ворона до свого кума Овсія у якійсь дуже невідкладній справі. Не з порожніми руками. Горілочки первачку із собою прихопив. А як стали вони говорити, гутірку вести. Де як за стіл засіли, ну не кожного дня з кумом така стріча буває, то й пісня до стелі злетіла. «Ой, куме, куме, добра горілка». Кум Овсій і своєї поставив. Ну, коротше.
кума Текля і каже до ворони: «А хай би ви, кума, вже додому йшли!» «Да ти що!» – перебив її Осій. «Постели он на канапі, да хай сплять! Де ж у таку темінь чоловіка з хати випроводжать?» А ворона і справді не здатен був, а хоч кілька кроків зробить, так упився. Та й плюхнувся на вказану йому постіль. Да як дав Хроповицького, аж хата цілу ніч носилась. А вранці, день тільки займався, гурт сельчан із кіллями убіг у двір ворони. «Де ворона?» – кричать з нальоту. «Альбо я знаю, де він?» – оправдується ворониха. «Як пішов учора надвечір до кума Овсія, так і сьогодні нема. А що?» «Шестеро найлучших коней із села за ніч щезло!» Біжить, несеться з кіллям юрма до кума Овсія. «Де ворона?» «А у нього спить», – каже Овсієва Текля. «Я купився з вечора, то не годен був і кроку ступить. Звалився, як лантух, і проспав цілу ніч, аж хата носилась». Попускали сельчани своє кілля. Знають, що робота ворони. Проте не знать їм тоді того було, що шестеро молодців із полів на вишках у ворони днями спали да ситуацію вивчали. Але не підступися, бо й тоді гасло «невпійманий не злодій» діяло невідпорно супроти кожного скривдженого. А чогось подібного, таких жартів щодо своїх сельчан, ворона більше ніколи в житті не допускав. А вони, відповідно, убезпечували йому статечність та повагу. Хоча й страшний, але якби й свій. Та був у житті ворони один випадок. Як він до німців у стайні на великому полі увібрався. На великому полі колись німецькі колоністи жили. Там і кірха стояла, чи й тепер іще стоїть. Все далеко не ті німці, що до нас 41-го року мотоциклями їхали, перли. Всі хазяї були великі. Одних, кажуть, і наші люди вітряки навчились робить, ставить. І багато чого іще от тих давніх німців навчились робить. Бо то були хазяї великі. А коні, які водилися у них, то серед наших мужиків рідко хто такі коні мав. А ти примітив собі, взяв на мушку стайню одного такого німця, наш ворона. І коли ситуацію було з'ясовано доконечно, а плян скориговано в останньому варіанті, одного пізнього вечора, вірніше півночі, убрався, увійшов наш ворона в стайню того німця. Та, гова, не так сталося, як гадалось, як планувалось, і як про те попередньо донесла розвідка. Але і в практиці світової розвідки такі моменти, винятки, бувають, трапляються. Це як момент винятковості, як момент непопадання. Коней у стайні під ту означену пору, що мали уже будь, іще не було. «Ну, немає, так будуть», – моментально строго спрацювала жвава думка ворони. Ворона не з тих, щоб відступати, а за будь-якої ситуації. Та й попхався у глиб стайні. Поки що буде. Хоча він тут ніколи не бував, тільки вперше, але із малюнка агентури у темені орієнтувався не згірше, як у власній хаті. Таку дивовижну здатність мав ворона до запам'ятовування малюнка «Намалюй мені ніч», що у будь-яким ніколи не баченім обмеженням стінами і численними перегородками просторі орієнтувався так само вільно, як і в відкритім світовім просторі. Ворона попхався до кінських жолобів. У закутку розгорнув солому, зробив собі лігвисько та й укрився суцільно соломою, потирухою, котра у гній ще не перетворилася. Ну, якби не чоловік там, а воно сама солома. Лежить, дихає, жде. Аж то чує в'йокання, легеньке, лагідне.
німецьке. Німці коней привели. Стайню чинили, коней упускають. Але що це таке? Один кінь ногою порога переступив та й назад. Схарапудився. Другий схарапудився. Німці удруге їх у стайню спрямовують, а коні не йдуть. Схарапуджуються. «Щось то там є», – здогадалися німці, раз коні у стайню не йдуть. «А як? Німці здогадливі». «Все, як і наш чоловік здогадливий буває, як щось воно не теє». Воронячий дух коні почуяли. А взагалі, то все теж виняток у практиці нашого конокрада. Бо усі коні в окрузі, а найноровистіші кобили і найхвацькіші жеребці – та лошаки завжди покірно давалися в руки вороні. А геть забуваючи, що ж за тим на них чекає. Але найперше – це довічна розлука із власною, якби вже стайнею, і рідною стороною. Такою дивовижно-гіпнотичною силою володів наш ворона супроти коней. Хіба що все коні були німецькі, хоча й вигодовані на паші та вівсах нашого краю. І вони могли так притягувально даватися в руки, а вже ж своєму німецькому конокрадові відповідного мистецького рівня. Один німець пішов за ліхтарем. Двоє із вилами на порозі стайні ждуть. Увійшли в стайню з ліхтарем, у жолобки заглянули, а ніби нічого і нікого. Вилами гноєць молодий кінський потеруху промацують. Ага, ворона, попався, голубе! В хату увели, в покої. Роззирається ворона. Усі троє молоді, старого хазяїна не було. І усі троє, як один, німці. А німець, він такий. Куди не закинь його, а хоч на велике поле, а хоч на поле мале, все одно німцем зостається. Це як і наш чоловік, а хоч на край світа його закинь, то нашим чоловіком зостається. Це тільки у себе вдома він сам не сам, і я не я. Пізню вечерю німці заходились готувати, якби гостя дорогого мають. Стіл уже від німецьких сенеїдків угинається. Ворону на почесному місці за столом садовлять. Посеред столу перед ним висока німецька сулія горілки з'явилася. Сміються веселі. До пізньої вечері, до трапези запрошують, припрошують, повну гранчасту шклянку наливають. Нашою мовою, якби мужики, говорять тільки зрідка, котрись по-німецькому слово «цвенькне», та й засміються усі троє загадково. Припрошують ворону їсти пити, скільки влізе. Але знака подають, що востаннє, бо на своїх власних поминках ніби він перебуває, а за тим її в розход пустять. Проте від німців усього можна чекати, міркував собі ворона. Не по собі трошки стало. Але ні до каяття, ні до мольби не скотився. Їв усе та пив, а чи їв востаннє. Затим ворону зв'язали цупкими вірьовками, руці-нозі зв'язали, винесли на двір і поклали на воза, якби вже по ліняку. Упрягли коней, взяли по заступові усі троє, ще й примірились, чи гострі. По сокирі взяли. Та й поїхали. Чи далеко заїхали, як вороні знати, він тільки небо нічне перед собою бачить, горілиць лежачи, зорі у глибині неба. Зупинилися, ніби коло лісу. І з розмов їхніх ворона догадується. Коням трави поклали, коню жують. Одного послали яму у ліс копать, ще й наказують, щоб не глибоку. Двоє коло підводи походжають. У ворони думка побігла, чи живцем закопуватимуть, чи спершу голову відрубають.
Всього ворона трохи устрашився. Півгодини, година, чи ціла вічність пронеслася. Час для ворони стратив свої узвичайні виміри. Але що тривання цього вичікування було довге, потім тільки й здогадався, як один німець до другого сказав: «А що то він так довго копає? Візьми на заступа та піди поможи». І знов нестерпне чекання. Піввічності цілої, може, спливло. Коні жувати траву перестали, також втомилися в неозначеності. Такі далекі від вороненого посягання і так близько коло нього, в живій реальності. Аж знову ще один, третій німець промовив, сказав до межі нетерпеливості, якби наблизившись, і до ворони також, а чи тільки сам до себе. Що то вони так довго копають? Уже озеро можна викопати, а не яму для одної душі. Возьму, ну, і я заступа, да поможу трохи. А сей пан полежить, якби і надумав утекти, то пута не отпустять. Та й отдалятися став. У вороні чути тільки, як гілля під його ногами у лісі потріскує. Стало тихо до круги, і коні тишу п'ють. Одна сутність – ворони сутність, і друга сутність – кінська, і зорі у глибині неба. І тільки далеко десь іще у просторі світанок темні тіни легенько розхитує. Як тільки осягнув ворона усвідомлюванням своїм новий момент, що витворився, як блискавично і шалено запрацювала думка його у тім прямуванні, як би от пут визволитися. Він з усієї сили напружився ногами і руками. Ага, дзузьки, німецькі пута міцні. Стривайно, стривайно. Та же у нього на руці перед тобою і вузол, який цілу сув'язь пута, кайдани смертельні воронені, у собі тримає. І напружився ворона з усіх сил, щоби головою до вузла дістати. Раз, удруге напружився. І за котримсь разом сягнув того омріяного вузла з зубами. Якби так перегризти легко, як подумати чи сказати. І став ворона у шаленім темпі смикати зубами. А чим же ще випростовують туго зв'язані вузли і міцні, як кріпа? Воронині зуби досягли врешті успіху. Вузол розв'язався. Чи зрадів ворона? А ні. Це був великий раціоналіст. І він радів тільки тоді, якщо добрим був кінець. Кінець добрий – усе добре, як кажуть німці. А поки що він одними руками зіскочив з воза і на одних руках поволік свої ноги телеса, поповз до найближчого кремезного дуба і вже там цілковито вивільнював себе із пут. Озирнувся до округи, прислухався – тиша, ніби нікого, і коні мовчать. І погнався, полетів ворона краєм ліса, щоби у глибині лісу на німців не напороться, і не оглядався. У таких випадках людина зупиняється і оглядається тільки тоді, коли внутрішній голос не підкаже, що небезпека вже на недосяжній відстані. Скільки не доводилося мені чуть переказів про дивовижні пригоди конокрада ворони, то кожен оповідач завжди закінчував свою розповідь саме цією бувальщиною. Щоправда, дехто спершу виявляв схильність і епізод втечі од німців зараховувати до заслуг та виняткових достойностей воронених. Але врешті-решт і такий потім узгоджувався із доконаною версією, що якби німці мали намір насправді зрозходувати ворону, то її і зрозходували б. Німці не такі наївні, як ми думаємо. Але вони усе підстроїли таким чином, щоб тільки налякати ворону.
Як виплутався із пут ворона, то сів на підводу та й німецькими кіньми чвалом погнався. Проте, наскільки те є зайвим було, аж саме оповідач посміхався спростовувально. «Я то в таке не вірю, бо німці теж не зовсім дурний народ, щоб живого ворону із-під носа з кіньми та ще й з підводою відпустить, прогавить». Неоднаке кажуть і про подальшу долю конокрада ворони після тієї злополучної пригоди із німцями. Одні кажуть, що одразу ж за тим і вибрався він із села у широкий світ, що тільки його й бачили. Другі кажуть, що помер скоро по тому. «А, яке помер!» – казали мені минулого літа 82-літня наша хуторянка Палашка, як ми з нею на лавці у їхньому дворі сиділи, де й про ворону річ зайшла. «Та же оно того року за колгоспу вже, як Юхимка була, Прокопа покинула, да з молодим косим Яковом до Костополя тікала. Да вернулися потому назад, до Прокопа. То я ходила до них на посиденьки. А там і ворона з воронихою сиділи. Уже провідать прийшли. А ворониха – це ж тітка Юхимкина була. І ви бачили живого ворону? Аж застрибала несподіванка моя. «А хто ж його тоді не бачив?» – мовила Палашка. «А який же він був?» – так несподіванка моя пульсувала. «Да, старий уже був, як дід. З бородою», – поволі ворушила давні спогади Палашка. «Усе слухав, як хтось говорить. Слухає, а потім і сам до балачки пристане. Таке кажете». Осміхнеться та й знов. «Отаке кажете!» І так потішливо було мені переповідання простих рис великого у безпосередності осягання вислуховувань. А і стіп злеженості і моєї пам'яті ворушилось, повставало. Це ж року 1958-го Юхимка від Прокопа із молодим косим Яковом до Костополя тікала. Да й вернулася потім назад до Прокопа. Я міг тоді бачити самого ворону, бо він і моїм сучасником був. Міг. Але не подарувалось мені такого випадку. Налетів легенький грайливий вітрець. Пронісся садом і городом. Зашелестів клен у дворі, зашерхотіли маківки у городі, маківка об маківку, і перед зором моїм тіни прошмигнули, а серед них і тінь конокрада ворони. Дорожчий за корову. Про незвичайного пса Барса, що був суцільно чорний, а тільки на голові одна біла смужка і на задніх лапах лише по невеличкій білій крапочці, міточці, розказував мені Степан. Як одного літнього пізнього ранку, а діялося сели бонь десь у середині 50-х років, густий сивий вранішній туман, поволеньки, нечутно собі річаючи, геть розсіявся. Виглянули сонечко. У двір ровером в'їхав їхній родич із дальнього лісового села Гриць. На рамі, як звичне, коробочка із білої соснової драниці прив'язана і полотняним вицвілим рушником зверху укрита. «А я вам подаруночка привіз. Зустрічайте!» Веселіше і бадьоріше звичного промовив із двору Гриць. «А ми подарункові завжди раді!» І собі по-старечому приязненько заусміхалися діди-баба. На двір вийшли та й спрямувались до драничної коробки подаруночка подивитися. Гриць полотняного вицвілого рушничка розв'язує, знімає, а нетерпеливість бабина-дідова легенько пульсує.